Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Про допомогу членам родин військових в рамках психологічного проєкту, який реалізується у Дніпрі, сьогодні говоримо з трьома гостями нашої студії. Це представниця благодійного фонду «Пісні народжені в АТО» Наталія Шоліка, психологиня проєкту Ірина Булишова та учасниця проєкту Катерина Маргітіч-Філіпова. Приємно з вами познайомитись. Раді таким гостям в нашій студії. Добрий день. Пані Наталю, розкажіть, будь ласка, про цей проєкт загалом, як, з чого все почалося, де ви берете кошти, скільки він триває і ваші успіхи? Почалося все, ну скажімо так, почалося все з 2020 року, коли ми створили фонд, якщо можна так казати, тому що фонд був створений задля підтримки саме військових. Спочатку ми займалися творчістю військових, проводили концерти, фестивалі. З 24 лютого минулого року фонд переорієнтував свою діяльність, скажімо так. Ми почали допомагати і військовим, і цивільним, і незабезпеченим верствам населення, і медикам. Ну, тобто, більш така була широка діяльність у нас, і почали шукати можливість грантової підтримки. І от наші дівчата, волонтери, вони потрапили на тренінг, де познайомилися з такою українською освітньою платформою і прописали проєкт підтримки для членів родин військових. Тобто ми обирали цільову категорію, дуже чіткі були критерії. По-перше, щоб в родині була особа, яка захищає зараз Україну. І, по-друге, щоб учасниця проєкту, яка є членом родини військового, щоб ця особа була волонтером-волонтеркою. Тобто в проєкт потрапили жінки та дівчата, які самі волонтери, і у яких чоловік або батько, або там брат є військовослужбовцем. Це тема не нова, скажімо так, для, ну, взагалі не нова, тому що з початку війни, з 14-го року, ми бачили дуже багато проблем після того, як повертаються після демобілізації у родину, у суспільство наші ветерани, і з якими проблемами стикаються члени їхніх сімей, тому що люди повертаються вже іншими, і вони, скажімо так, дуже для них немає полутонів, немає кольорів, тобто є чорне, є біле. Вони звикли виконувати команди, для них була одна задача, був ворог, і тут вони повернулися, а життя є, як воно було до війни, тобто і, ну, у них з цим був такий, скажімо, внутрішній конфлікт. І я не знаю статистику, але я думаю, що, ну, майже кожна родина, вона, ну, мала такий складний період після повернення чоловіка там, або сина з війни. І дуже багато пар сімейних, ну, це я знаю особисто, які розлучилися після вже демобілізації, ну, там, 15-й, 16-й, 17-й рік. І створили нові сім'ї. І от саме для того, щоб підтримати членів родин військових, волонтерів, ми запропонували програму цього проєкту, який в першу чергу це робота з психологами. Це не терапія, я думаю, що Ірина більш детально про це розкаже. І оскільки
жінки та дівчата також і волонтери. Ми знаємо, який стан зараз у волонтерів. Вони теж вигорають, і для цього дуже багато причин є. І цей проєкт, він для, ну, також підтримки і для того, щоб вони, можливо, знайшли ресурси для відновлення і взагалі, щоб вони про це подумали, що їм потрібні такі ресурси. Пані Наталю, проєкт існує вже півроку майже. Розкажіть, хто є його учасником, скільки їх загалом прийшло, скільки долучилось, як вони дізнавались? Група у нас, ну, вона більш-менш стабільна, 15 осіб, це були, ну, такі критерії проєкту прописані, щоб група була 15 осіб. І не складно було шукати, тому що, ну, ми знаємо, ми в цій темі вже, як я казала, з 2014 року, ми один одного знаємо, і, як кажуть, ну, там, одне одного приводили в цей проєкт. Знову ж таки, ще хочу от про що сказати. Зазвичай такі групи, вони розпадаються дуже швидко. Я сама була в онлайн-проєкті з відновлення, який тривав не 6 місяців, а 2 з половиною. Я хочу сказати, що з 55 осіб, які на першу зустріч прийшли онлайн, закінчили цей проєкт, там менше 20 осіб. Ну, тобто, спочатку є, да, спочатку є така якась зацікавленість, а потім люди, ну, вирішують, що в них є більш важливі справи. І тут є така дуже, ну, ми раді, що наша група, вона вся там плюс-мінус 1-2, але вона залишилася в тому ж складі, і це заслуга і наших психологів, які вели цей проєкт. І, ну, отже, я сподіваюся, що дівчата все ж таки отримали ті інструменти, які ми хотіли до них донести. І ще у нас такий компонент є в цьому проєкті, як фотосесія, яку ми запропонували, можуть дівчата долучитися самі, а можуть з там чоловіком, з сином, з братом, коли вони приходять на, ну, відпустку. І це ще буде такий останній штрих, коли ми зробимо фотовиставку з цих світлин. Це буде дуже яскраво емоційно, я впевнена. Біля вас, пані Катерино, будь ласка, розкажіть про себе трошечки, як ви дізнались про цей проєкт і ви стали її учасницею? Я за фахом взагалі HR-директорка в IT-компанії. Я та людина, яка займається в тому числі і людьми, та їх станом. Крім того, я є дружиною діючого військового. Мій чоловік – ветеран АТО, він був добровольцем у 2014-2015 роках. В 2015 році він отримав дуже серйозне поранення. Кілька років ми проходили досить складну реабілітацію. От, але ось після 24 лютого він знову пішов на війну. Зараз він воює у складі Азову, знаходиться на фронті. От, тому, як я дізналася, так як от Наталя казала, що ми всі з 2014 року в темі війни, всі знаємо один одного, я дізналася від Іри. Іра взагалі познайомила мене з таким форматом ще в 2018 році, з темою психології, психопросвіти. Вона робила ще тоді дуже класні курси для розуміння власного стану, для розуміння стану взагалі і військових в тому числі. І коли вона сказала, що зараз будуть запускатися курси для сімей,
військових та і рідних, і для волонтерів, то я однозначно вирішила, що треба йти. От, тому що і формат війни змінився, і обставини. І я знаю, скільки в 16-му, в 15-му році згоріло волонтерів. І так, ну, реально згоріло, бо в них не було цих знань, які зараз от в рамках цього проєкту нам надають. І я бачила, наскільки для них це було важко, коли людина не вміє, не розуміє відслідковувати своє здоров'я, свої емоції, не вміє любити свої емоції та піклуватися про них, і наскільки це реально важливо. От, і якраз це була основна причина, чому я вирішила піти, тому що ці знання, вони дуже допомагають. Крім того, я 5 років працюю ще з ветеранами в якості кар'єрної консультантки, ми працюємо з їх перекваліфікацією. І коли ти вмієш з ветераном говорити на одній мові, коли ти вмієш, коли він тебе чує і розуміє, що ти з ним на одній хвилі, у нього значно продуктивніше в подальшому йде і повернення в цивільне життя, і ресоціалізація, і так далі. От, тому ці курси – це дуже круто. Як проходили самі заняття? Чи вдалося вам досягти того результату, на який ви розраховували? Так, я вже знаю Іру і знаю формат більш-менш, хоча були і дуже круті, і класні сюрпризи. Робота в групі – це дуже потужний взагалі ресурс. Я не очікувала от, власне, такого розвитку. Дійсно, ми дійшли за півроку майже в такому ж складі, як ми зібралися. От. І ми дуже сильно розкрилися. Ми стали насправді дуже сильною підтримкою один для одного. Ми спочатку такі всі прийшли напружені. Такі всі, як трошки йожики, там це все. Але от я бачила і відслідковувала і в собі, наскільки я розкривалася, наскільки розкривалися інші учасниці. От, і заняття проходили в форматі офлайн. І, ну, не знаю, я хоч і працюю багато в онлайні, але офлайн – це от прям дуже круто. От, і було багато і фізичних вправ там на певні припрацювання, і багато було теорії, і багато було роботи в групах, тому заняття проходили в класній обстановці, в дуже підтримуючій обстановці, що немало важливо. От, і я кожної суботи я це чекала там з таким нетерпінням, що капець. Тому ці курси для мене дуже великий ресурс. Так, вони вас збадьорили, це живе спілкування, це так, натхнення так, на життя. Так. Дуже вам дякую. Так. Пані Ірино, будь ласка, слово вам. Розкажіть про проєкт, з якими проблемами загалом довелось стикнутися з членами родин, яких є на війні, чи то батько, чи то син, чи то брат. Взагалі, перша проблема, яка є, це розуміння або нерозуміння один одного. І чому ми зробили такий спільний проєкт, щоб дівчата спочатку навчилися розуміти себе, щоб потім через власний досвід почати розуміти іншого. Бо, не розуміючи себе, неможливо якось підтримати іншу людину, тим більше військову. Ну, питання такі, проблеми, які були, ну, такий супротив. Слухати це все, слухати. Іноді було дуже боляче те, що ми казали. І прям дівчата так, ні, цього не може бути, цього ніколи не буде. І відчувати цей супротив, воно так давало таке більше натхнення, що ми попали куди треба. І треба далі ці теми піднімати. Учасникам проєкту досягли мети, щоб відкритись вам? Їм вдалося це зробити? Я думаю, що так. Багато чого залишили за кадром. Це те, що потім писали там особисті якісь там питання, особисті якісь там коментарі. Але взагалі так. І Катя каже, і дівчата кажуть, що група стала такою цілою, що вони тепер розуміють одна одну, розуміють інших, розуміють своїх чоловіків, там, братів, батьків. Ну, це класно. Ви говорили, що психоосвіта дуже потрібна, психопросвіта. Будь ласка, розкажіть. Так. Чому її необхідність? Це, взагалі, це я можу казати цілодобово про це в будь-якому стані. Тому що людина не знає своїх, чому вона така.
Тобто людина не знає, чому вона саме так діє, чому саме вона так реагує, чому одна людина в тій ситуації так реагує, а інша зовсім по-іншому. І от ця психологічна просвіта – це саме для того, щоб ми розуміли, чому ми такі. Що робити, коли там в тебе є тривога? Що робити, коли в тебе страх? Що таке знецінення, навіщо воно нам? Що таке те пресловуте вигорання? І до чого воно може привести, якщо ми не будемо на нього звертати уваги? Що таке справжня підтримка? Не то, що там часто чую від клієнтів, я почитаю книгу і все зрозумію. Ні, це не так. Треба відчути на собі, зрозуміти, як воно працює в тобі, а потім вже ти можеш читати книги і наповнятися, і доповняти свої знання. Є такий випадок, який був, можливо, найважчим для вас, як для фахівця, пропрацювання якоїсь проблеми з певною учасницею проєкту? Можливо, емоційно важким був? Не можу це казати. Не можете? Не можу, я зрозуміла. Не добре, можу. Дякуємо вам. А взагалі, досягли мети, так? Вони вам розкрилися, ви пропрацювали проблеми, ви оговорили суть, чому і як. Стосовно вигорання, це були круті результати, коли дівчата там, я взяла собі відпустку. І там пише, мене не буде, бо я в Карпатах. Так, юху, боже, ця людина, яка казала, що що до перемоги ніякого там відпочинку, що 24/7, і тут я в Карпатах. І я думаю, все, мета достигнена. Вона переключилася. Себе, да. Так. Вона повірила, що вона в себе є і має на це право. Це чудово. Це добре, коли існують такі проєкти, і вони дійсно направлені на одну ціль. Ми йдемо разом до перемоги, ми йдемо впевнено, ми психологічно налаштовані на це. Пані Наталію, можливо, якісь є плани на майбутнє щодо цього проєкту? Можливо, ще є якісь нові проєкти, про які ми дізнаємось? Хотілося б забезпечити сталість цього проєкту, але це все грантові кошти. Ну, так, звісно, ми подаємо заявки. Я не знаю, чи підтримують нас, чи ні. Для мене важливо, що ця група, вона вже стала такою родиною, і я думаю, що підтримка одне одної, вона не залишиться після того, як буде поставлена крапка в цьому проєкті. Але те, що потрібно, так, ми розуміємо і будемо намагатися продовжувати такі проєкти. Супер. Можливо, запитання в залі є? Так, у мене одне, Катерина, до вас, яке воно особисте і складне, але чи казали ви своєму чоловікові про цей проєкт, як він відреагував на вашу участь у ньому, і чи щось змінилося вже в ваших стосунках, в ваших розмовах? Так, мій чоловік знає, причому навіть більше того, ми з ним багато обговорювали після того, як я пройшла заняття. У мене були певні інсайти, в мене були певні, там, скажімо так, робочі питання, та, які треба було обговорити, і ми з ним це обговорювали. От. І він висловлював свою думку, своє бачення, я висловлювала своє бачення. Десь ми розходилися у думках, десь ми були згодні один з одним. От, але в цілому він мене завжди в таких штуках підтримує. От, і він радий, що я знаходжусь у тому місці з тими людьми, які мені важливі, цікаві і які мені приносять, надають класний ресурс. З приводу того, змінилося чи ні, я це не можу сказати, це моє особисте. От, але те, що я побачила на курсах, я взяла досить багато моментиків, які я використовую при спілкуванні, які я бачу, що вони дають свої хороші результати. От, і багато чого я для себе заапрувала і підкреслила, що те, що ми зараз робимо, ми робимо це правильно. От, в плані там здорових відносин, в плані піклування про себе, в плані формату комунікації, те, що от Іра і інші тренерки нам розповідали. Я відслідковувала, що ага, ми це робимо, і це ми робимо, і це ми робимо. О, прикольно, які ми класні. От, тому це все треба впроваджувати в своє життя кожен день. І от якраз такі обговорення, вони теж допомагають у зближенні один з одним.
Круто чути такі відповіді, коли ми бачимо дійсно результат на обличчя. Так. Дякуємо всім, дякуємо вам за участь, дякуємо за те, що ви реалізуєте таку важливу дуже справу в наш час. За нами і з вами перемога. Дякуємо. Ми нагадуємо, що сьогодні в ефірі говорили про те, як у Дніпрі реалізується психологічний проєкт допомоги членам родин військових. З вами була Тетяна Кир'янова, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на єдині новини.